Колеги, сьогодні ми будемо з вами розглядати, що таке LTI-система, LTI-системи, або, якщо повністю розписати, то англійською мовою це скорочення від Linear and Time Invariance або LTI. Точно. Тобто лінійні та інваріантні в часі системи. Це один з фундаментальних блоків, на якому засновуються поняття передатної функції і принципи для опису реальних об'єктів, для моделювання, частотних аналізів і таке інше. Це всі LTI-системи, вони мають три основні властивості. Перше – це властивості однорідність, суперпозиції. Якщо зараз ці слова ні про що не говорять, то не бійтесь, я поясню. Суперпозиції та варіантність у часі. Причому ось ці дві перші властивості відносяться якраз до лінійності. Перше, про що нам говорить ця властивість однорідності? Це те, що ми маємо деяку LTI-систему, представимо її блоком, в якої є один вхід і один вихід. Даємо на вхід якийсь сигнал і маємо якусь відповідну реакцію, яка дорівнює модифікованому цьому входу. Тобто, коли він проходить через блок, то цей сигнал вхідний модифікується і отримується якась, поки що без різниці, яка функція. То це правило однорідності говорить про те, що якщо ми подамо сигнал x від t, який масштабовано по амплітуді в декілька разів, то на виході відповідно отримуємо в декілька разів, в ту ж саму разів масштабований вихід пропорційно. І якщо зобразити це графічно, наприклад, маємо деякий вхідний сигнал, пишу вхід, скажімо, подамо одиничний сигнал на цю LTI-систему, і виходом буде, скажімо, вона там робить таку модифікацію, що виходом у вас буде при цьому якась там синусоїда. Нехай в неї амплітуда буде також 1. То по принципу однорідності, якщо ми подамо сигнал у 2 рази більшою амплітудою, то відповідно отримаємо синусоїду, яка має амплітуду в 2 рази більше. Це у нас обхід. Далі правило суперпозиції. Маємо LTI-систему. Ось подаємо на неї якийсь сигнал, скажімо, x1 від t, і результатом на виході буде деяка функція y від t. І малюємо ще одну систему LTI, на яку подається та ж сама система. Так? Подамо функцію x2 від t, і реакцією буде якийсь y2 від t. То це правило суперпозиції говорить про те, що якщо подати на вхід комбінацію цих двох сигналів x1 від t, наприклад, плюс x2 від t, то на виході будемо мати також комбінацію з цих двох реакцій, як ми подавали ці сигнали окремо. y1 від t плюс y2 від t. Так, і остання властивість – інваріантність у часі. Знову ж таки, маємо LTI-систему,
на вхід якої подається деякий сигнал X від T, і на виході маємо також функцію Y від T. Якщо графічно зображуємо, для прикладу, це у нас буде вхід, знову ж таки, ось тут буде вихід. Якщо на вхід подаємо деякий сигнал, скажімо, нехай буде там деякий імпульс в момент часу T, довільний момент часу, неважливо який, то на виході буде якась відповідна реакція в той самий момент часу з'являтися. Другий приклад закриємо. Що по цій властивості інваріантності часу, якщо ми ось цей прямокутний сигнал здвинемо у часі, наприклад, він буде вже не момент часу t, а якийсь там t мінус якась там a, наприклад, то по цій властивості сигнал на виході буде також зміщено на цю ж саму величину. Тобто ось тут можна записати так, що дорівнює t мінус a і тут t мінус a. Ось такі три властивості мають ці LTI-системи. Ці системи є важливими. Одного часу там відомий вчений Річард Фейман сказав, що лінійні системи для нас важливі в рамках теорії керування, тому що ми можемо їх вирішити. Ці системи вони також характеризуються реакцією на імпульсний вплив. Як ви пам'ятаєте, імпульсна функція вона має наступний графік. Що ось це у нас вісь часу, тут 0, то вона позначається ось так. Так звана функція Дірака, то в даному випадку y дорівнює плюс нескінченність в момент часу дорівнює 0, і дорівнює 0, коли маємо інші моменти часу. То це один із тестових сигналів, самих часто використовуваних у системі керування, тобто вхідний імпульс. І давайте розглянемо приклад, що до цього мають ці LTI-системи. Тоді що маємо, наприклад, якусь масу на поверхні і, скажімо, прикладемо до неї там якусь велику силу там за допомогою молотка, умовно, так, досить сильно вдаримо, придавши їй початкове прискорення, там якийсь там V0, то реакція системи буде виглядати, цієї системи буде виглядати приблизно наступним чином. Тобто будемо мати якусь ось таку реакцію. Тобто тут у нас це час T, і тут швидкість V, так? Тобто, якщо її вдарити, то масі придасться велике початкове прискорення, і потім воно буде спадати там плюс-мінус по експоненційній залежності. Тобто, по правилу інваріантності у часі, якщо дещо в інший момент часу те ж саме повторити, то реакція системи знову ж таки буде тою ж самою, але здвинута у часі. І по правилу однорідності, якщо вдарити там, скажімо, у 2 рази сильніше, наприклад, так, то амплітуда буде цієї реакції у 2 рази більше. І по правилу суперпозиції реакцію системи, скажімо так, сумарної реакції системи ось цього бруска на всі ці імпульсні дії, що ми робимо, буде сума ось цих ось реакцій.
Якось ось так. Знову ж таки, тут розглядаємо окремі імпульси. Однак, наприклад, якщо маємо сигнал вхідної дії, можливо, вам вже зустрічався ось такий сигнал, лінійно наростаючий, ще називається там він рампа, або сигнал з виходу з датчика інтенсивності. І то цей час. Тобто досить часто зустрічаються такі сигнали в системі керування, він неперервний, лінійно наростаючий. То як у такому випадку тоді нам знайти, який буде вихід системи при такій дії? Тобто звичай ось цю послідовність неперервну, так, її можна дискретизувати і представити як нескінченну кількість імпульсів. Так, плюс-мінус помалюю. Ось це у нас будуть імпульси. Тоді реакція системи на такий вплив будемо на виході мати оцей реакцію на кожен з таких імпульсів. Я тут досить дискретно намалюю, тому що для всіх тут буде досить складно. Наприклад, ось так. Для наступного імпульса послідовності, наприклад, реакція буде ось така. І так далі. І по правилу однорідності тоді це можна все підсумувати, як і раніше, і будемо мати візьмемо інший колір. Тобто сумарною реакцією системи на такий керуючий вплив буде сума цих всіх імпульсів. Причому, якщо б нам потрібно було цю реакцію підсумовувати, реакцію на цю нескінченну кількість імпульсів підсумовувати з прив'язкою до часу, то потрібно було б розраховувати так званий інтеграл згортки, який в математиці позначається з такою зіркою. То, що цей вихід подрахувати, потрібно згортку ось між входом та імпульсною реакцією, або що називається там імпульсна характеристика. Імпульсна реакція, тобто ось ці ось імпульси, так? Однак, якщо зробити спершу перетворення Лапласа з цього і перетворення Лапласа з цієї частини, будемо мати вже ці функції вхідні не як вони вже будуть не залежати від часу, а знаходитись у так званій S-площині. Будемо мати у якості вхідної функції з цієї рампи деяку функцію, скажімо, f1 від S вже, а не від T. Імпульсна реакція буде також деякою функцією в S-площині перетворення Лапласа. І ось цей інтеграл згортки це просто на множення. Це у нас згортка. Загуглити це досить складне інтегрування, або англійською називається convolution integral. Convolution integral. Так. Ось тут у нас просто знак множення. Підемо далі. Якщо ви будете мати справу з розробкою систем керування, або там будете потім після випуску працювати там інженером з систем керування, то ці інженери, як правило, займаються розробкою регуляторів, описом реальних об'єктів електричні машини, там змінного постійного струму, там синхронні машини, інші різні об'єкти. Ось буде об'єкт.
Зачасту вони також займаються розробкою датчиків. І ті всі об'єкти в цій системі, що я зараз намалював, буде вхід, якась помилка. Так. То об'єкти намагаються представляти для того, щоб їх можна було змоделювати. І інженери систем керування намагаються представляти як LTI-системи, до яких можна застосовувати ці всі властивості, що ми зараз розглянули. Все це робиться для того, щоб уникнути цього складного інтегрування, користуватися вже добре розробленим апаратом, в тому числі перетворення класу. А також ці всі датчики, вони також, як і інженери з розробки систем, намагаємося представляти все в якості LTI-систем, щоб можна було користуватися перевагами цих передатних функцій та перетворення Лапласа. Один з прикладів апроксимації реального об'єкту LTI-системою може бути приклад пружина. Якщо ми зобразимо графік, де по X у нас буде дистанція, наскільки ми її розтягнули, і тут сила ця намагається повернути пружину до початкового стану, то залежність буде виглядати приблизно ось так. Де ось тут буде участок, тобто коли ми досить сильно розтягуємо, то тут вже буде еластична деформація проходити. І навпаки, якщо будемо сильно стискати цю пружину, то ось тут буде вже вони фізично друг один на одного будуть взаємодіяти, то тут уже може піти також якась фізична деформація також. Однак, коли розроблюємо якусь пружину для деякого проєкту, то завжди буде деякий робочий діапазон, в якому ми можемо використовувати цю пружину. І зачасту цей діапазон має лінійну залежність. Тому, так як тут є лінійна залежність, то можна цю пружину описати так, щоб вона якраз була LTI-системою, щоб використовувати ці всі властивості при моделюванні та математичних розрахунках.